23 березня зранку ми з батьком йшли від сусідів, від сусідки. І підійшли люди спочатку до батька, а потім до мене, тому що я йшов попереду, це між будинками десь, не знаю, 100 метрів максимум. І я йшов попереду, вже зайшов на свій двір і чую якісь голоси. Я повертаюсь назад, дивлюся, на батька зброю наставили військові російські. Я, звісно, підбіг, і вони на мене так само наставили, лягайте на землю, обшукали, куртки на голову, власні отак от. І повели, у нас там склади є, логістичний центр, побутова техніка, здається, там була тоді. І тоді закрили мене в приміщення без вікон, темне, там вже 2 чи 3 людей було, я здивувався. Я спочатку подумав, що мене хапнуть, що я журналіст, думаю, але коли побачив, що там вже 2-3 є, думаю, щось не те воно. Найважче – це невідомість, те, що ти не знаєш, скільки ти тут пробудеш, невідомість і відсутність будь-якої комунікації, будь-якої інформації зі світом, я не скажу навіть з Україною, просто з тим, що відбувається за дверима цієї камери тюремної. Це навіть гірше, ніж там відсутність нормальної їжі, там холод, відсутність медицини. Тому що ти знаєш, що якби от була інформація, що на війні, що вдома, що з рідними, це всі так казали, було б набагато легше переносити ці фізичні всякі там, те, що б'ють, те, що морять голодом, те, що холод був. Це було б легше тоді перенести, якби знали, коли нас випустять хоча б приблизно, обміняють там чи випустять, і знали б, що відбувається вдома. Якось намагалися все-таки якийсь, я не знаю, оптимізм зберігати в тому плані, що емоційно це дуже дратувало, що ми там рік, 2-3 роки в полоні, а якось розумом, логікою розумів, що вічно це не триватиме. Сподівалися, що кожен день в полоні буде останнім днем. Вони абсолютно знають, що вони роблять. Вони свідомі того, що вони роблять злочин проти людяності, злочини проти людства, людяності, я не знаю, проти здорового глузду, врешті-решт. Це держава-терорист, починаючи від їхнього царя Путіна, закінчуючи тим найменшим, так як він називається, офіційним інспектором у цій колонії. Вони всі прекрасно знають, що вони творять злочини, тому вони ховають обличчя свої. Злочини вони усвідомлюють, що роблять, але їм, я не знаю, на що вони сподіваються. Сподіваються якось виїхати на безкарність, так. А з іншого боку, якби були впевнені в безкарності, не ховались би. Ховали, там у нас було 3 корпуси. Один був середній корпус, і в цей середній корпус, там так от 3 стояли. В цей середній корпус відселили людей, в кого якісь були ознаки побоїв. У нас в камері був чоловік на рік за мене старший, і йому напередодні один з цих інспекторів вдарив його перчатками одночасно, і в його на скронях були синяки, такі як подряпані синяки. І його ми ж не знали, що якийсь буде візит, його ні з того, ні з цього забрали кудись. Забрали то й забрали. Потім на другий день приїздить Червоний Хрест, Червоний Хрест їде, і через декілька днів його назад повертають. Ми його питаємо, де ти був, це, до речі, чоловік з Київської області, Олександр Мальований, колишній спортсмен, чемпіон України з водного слалому. В спортивних колах відома людина. І ми його питаємо, де ти був, а він каже, а нас ховали, там, каже, не тільки я був, а були і інші люди з ознаками, синяками, тобто те, що видимими на обличчі, там, на руках. І їх таким чином сховали від Червоного Хреста, щоб показуху зробити, що все нормально тут. У них була така ідея, що ти повинен бути максимально притлумлений, що ти повинен бути забитий, як худоба, лякатися всього, щоб на тебе там кліпнули очима чи махнули рукою, і ти відразу там здригався. Це була їхня мета – зробити з людини тварину злякану. І їх дуже дратувало, як вони чули сміх з камери, там тоді кричали, що вам смішно, кому там смішно, такого типу. Дратувало їх так, хто був в хорошій фізичній формі, і тому вони саме заборонили через деякий час займатися спортом у камері, хто цим займався, там віджиматися, там якось
робили там імпровізовані турніки з цих ліжок двохповерхових. И сказали, что спортом заниматься нельзя, можно только вот легкую разминку. І їх дратувало той, хто був в фізичній і моральній формі, хто був не зламаний ні фізично, ні морально, їх це дуже бісило. Бити так, щоб були видимі синців 20, скажімо так, з літа 24-го року, от у них такого вже не практикувалось. І, до речі, коли людей брали на обмін, вони дуже ретельно оглядали, чи немає ніде синців. Тобто таким чином вони себе думають, що вони перестраховують, що типу віддали в Україну, а де ми його били, на ньому синяков нет, це все ви все придумали. Я думаю, така у них логіка. Мені здається, журналістський фах і можливості журналіста, вони не гірші, навіть краще, ніж можливості там, громадської організації, тому що ми в своїй професії приходимо на спілкування до людей, які приймають рішення, і ми можемо напряму їх запитати, там, чому не робиться те-то і те-то, або чому те-то і те-то ви зробили так-то, так-то, або дивіться, вас обманюють там, про полонених, що в них там все добре, а насправді в них не так. І в цьому плані я маю таку перевагу, яка куплена досить дорогою ціною, що я все те бачив, пережив, і коли будуть говорити політики, я так гіпотетично, звісно, що та ні, там усе добре, тому що я підозрюю, що такі звіти можуть бути. Я скажу, ні, то, хлопці, я там був, там все недобре. То, отак от. Європейцям в голові не вкладається, що методи нацистів, які були 80 років назад у Європі, що вони нині успішно приміняються Росією. І що це не жахалки, що це не страшилки, що це дійсно так. І можливо це якось працює на якомусь рівні, от, типу там якийсь Лавров їхній умовний десь там пересічеться з якимись посадовцями з інших країн, і ті йому будуть тикати носом постійно, що дивися, от у вас те, ви там того побили, тих не випускаєте, там дітей украли з України. Можливо, це якось так спрацює. Ну і, звісно, санкції, ще раз санкції, тому що за нас воювати ніхто не буде, а от санкції, Європа, західний світ, він може, скажімо так, їх розповсюдити набагато потужніше на росіян, ніж це є зараз.